знову продовжує проводити DLC. Right. Саме за фоллоуінг. Хто ще не підписався, підписуйтесь на YouTube канал, на TikTok. I'm glad we had the chance to meet, Kyle. I understand you're still confused. Don't worry. That's just how the first time feels. The trance lasts for a couple of hours. Wait, trance? So the biter that didn't attack me, I dreamed that? The biter was real. But don't try it again. You're not protected by Mother's aura anymore. However, your soul and blood have been cleaned. Your resistance to the virus will last as long as you stay on the right path. Put your faith in the Mother. Continue what you started, and your questions shall be answered. We will contact you. Ага, значить, нам далі потрібно допомагати дітям Сонця. Я думав, що це вже кінець. Ліна! Швидко пройду, але бачу, що це... Так, секундочку. Lena, thank God. Listen to me. I don't know how long it'll last, but I'm immune. I saw her, the mother. She spoke to me. I was in like a trance, and the zombies, they didn't attack me. Lena? Наркоманія, якась, якщо чесно. Hello? Мені здається, що це все шарлатанство, і насправді це просто якась, ну, ерунда. Ну, не може такого бути, що... The secret place is in danger! Щоб зомбі їх не кусали нікого. Це просто якась це... Ух, ти дивись, скільки тут всяких ніштяків. Я то думав, що вже скоренько все пройду і забуду, а виходить, що не тут-то воно... Тут-то воно було. Ну що ж, тоді будемо далі продовжувати. Допомагайте далі дітям Сонця. Я поняв. Такс, давай взламаємо. Що в нас тут є? Армійська аптечка. Чудово. Такс, де моя машина? Моє багі. Такс, далі. Що, я пропоную поїхати допомогти зараз тому вижившому, що попросив нас. А далі знову розібратися з тими гніздами плюсяки. Бля, я так хотів цю машинку. Не маю часу, не хочу. Так хотів ту машинку підлутати. Що ви тут понаставали, бро? Не прийти, не проїхати. Лехали, так, здавайся, скоро поїдемо. Треба на карті подивитися. Хто там мене викликає? Ой, блін, то трохи є. Так, давай без цих приколів. Ага. Плювальник, бля, всі уроди, які тільки можуть бути. Можна якось це все об'їхати? О, я об'їжджаю якоюсь дуже далекою дорогою. Такс. Ладно, лише поки що машину тут, прийдеться пішки бігти. Вальники, як я їх не люблю, це просто жесть. Диви, на кожному кроці. На кожному кроці ті плювальники. Опа-па-па-па. А можна відкрити? Може якісь зброя хороша тут є? Оп. Та ти що, диви, як професіонально я. Замечательний антиклівець. Не буду його брати. Так, мені кудись сюди треба. Опа. Здорово, мужики. You've got something here you might be able to make use of. Come see me at my farm, please.
Давайте без сюрикенів. Як тобі помог? Ой-ой-ой-ой-ой, ото ти попав, братан, під мій тесак. Давай-давай, хто кого? На, грудак. Ага. Давай-давай, в грудак. Диви, який пес. Блін, ще зброю. А, ця фігня взагалі не ремонтується. Yeah, I watched it go down. It wasn't checking for survivors. It could be someone from outside the quarantine. Йо, той втік, Стікун. Стікун втік. Та зараз поможе, не кричи, що ти кричиш. Так, з цим мечети добрі, але вже вони заслабенькі для мене. Вставай, що розлігся. I need to catch my breath. Thank you for what you did. Там нема за що. Ой, ну перестань, можна було гроші не давати, якщо чесно. Вони мені не потрібні. Так, мені якесь, по-моєму, завдання дали. Упавший з неба. Ага. Окей, давай я це відмічу, але тут недалеко є груз. Я би хотів його забрати. Груз десь там. Якесь таке глибоке озеро, воно мені щось не дуже подобається. Мінус голова. Так, біжу на груз. Так, що тут є? Болти. Пусто. Хтось кричить. Здорувань, по-моєму. Так, тут недалеко груз, але я так розумію, що на ньому вже будуть бандити, бо все-таки я пішки трохи втрачу часу. Давай, кошку. Я що казав, вже є. Здро, мужики, скучали без мене? Давайте. О, воно ж і поламалося. Я зараз перемонтую зброю і вернуся, ви що думаєте? Сам ти мазафакер. Все, зі всіма розібрався. ...474, блін, а він непоганий. Що мені тут є? 446. А, слухай, я напевно, катана вона взагалі, все. Я щось став зі зброєю трохи, як то кажуть, зброя Бекіра, вона не ремонтується. Ну, ескейп, а ну починіть, це, його не можна починити більше. Так, його я розібрав. Щось мені треба зробити, оце от сюди поставити, хай буде. Заберу я цей клівець. Клівець я забив. Мечета це добре, але я його не буду брати. Так, забираємо груз. Груз забрав. Далі, що в мене по завданню? Тут недалеко є... Ой, так, іди сюди. Тут недалеко є сейф-зона і є... Гніздо, знову якимось цьому треба буде йти. Це що, таке якесь місце, не зрозуміло? Може там якраз сейф зону можна зробити. Так, поки не бачить, тихенько. Візьму, зламаю.
Оп, пішло. Ай, зламалося. Є, хорош. Я все забираю, мені той хопеш, так, інвентар заповнений, добре. Блять, знов той харкун, блять. 170 метрів машина. Ну, трохи пробігтись треба буде. До завдання 2 кілометри, то його я трошки відкладу. Відкладу на потім. Хочу вирішити вже всі питання з тими гніздами. Як-не-як буде спокійніше все-таки. Вночі. А, ось це. Сокира у нас все-таки дворучна. Буде щось таке буде. Так, давай подивлюся по карті, куди я їду. Ага, ну все правильно. Цікаво за локація. Дивись, скільки тут зомбарів, це пізді. Блять, той дебіл за мною біг 2 кілометри. Ну все, зараз біжається. Зараз біжається, і тих оленів треба буде перетовкти. Тих оленів треба буде перетовкти. Ну давай сюди, по одному, заходь. Розрубав. Супер сокирка в мене. Диви, ви щось мені боляче. Так, собаки. Так, треба десь вище, вище, бо це... Давай, лізь сюди. На, бля. В мене є щит, але я таки не поняв, що тим щитом робити. Сокирка, до речі, дуже довго має рубати. Диви, тут шепугай прийшов. Шепугай прийшов. А що він тут хоче? Сокирка, тільки не рубати щось дуже довго. Диви. Нарешті. Щось вона, чесно. Не дуже вражає мене. Так, зараз я вже сюди прийшов, треба
треба скоренько цей. Все повідкривати. Можливо, щось є одноручне, бо дуже тяжко. Ця сукера щось взагалі себе не оправдовує, чи чесно. Деталі рівня турбіни 1. В принципі, вона мені так... О, марля. От марля мені потрібна, як не знати що. Це просто... Так, мені цікаво, це мені сюди треба буде йти? Чи мені не сюди? Щоб я, як то кажуть, розвідав обстановку, так тут є... Чи якась машина є? Чи це десь сюди? Ага, це сюди. Тунель бачу. Так, тут якесь місце невідоме. Я не церемонюся, зразу по холодильникам. Якась сейф-зона тут закрита. Електроніка. О. Електроніка. Якісь мухи літають. Наразі не зрозуміло, що це за місце. Ага, звідси я прийшов. Так, знову якісь ящики. Печонка. Там ще щось лежало на столі, напевно, якесь креслення, я так думаю, є. Так, тут є, зачистили. Зачистити. Це що за кран? Якась локація для луту чи що? Не зрозуміло. Є. Так, ну тепер сюди йдемо. Марлі нема, на жаль. Так, зато є болти. Господи, що тут відбувалося? Все воняє. Мухи літають. Що це ящик, та й все, напевно. Є. О, інвентар заповнений.
406. А чим він мене так заповнений, твій інвентар? Я це викину. І маю серп. Маю серп. Так, тут закрити можна? Нічого тут закрити не можна. Так. Поки маю можливість, давай зробимо наступним чином. Цей топорик, він взагалі безжалісний серп. Безжалісний серп. Треба щось з ним зробити. Течки, це зрозуміло. Так, це є. Все-таки треба щось з давай оце от зроблю. Є. Давай попробуємо покращити, що я там маю. Бретер. Давай бретер поставимо. А, підтвердити. Є. Так. Собі трошки. Десь той бугай пішов, я за той час, оп. Чуть-чуть. Є. О, та ти шо, оце я якусь красоту знайшов. Що в мене по... Цьому година. Година 13. Так, я собі віджену. Поки маю можливість, тут погуляю. Поки погуляю тут, подивлюся, що це за тунель. Тут нічого немає особливого. Тут нічого немає особливого. І нема де переночувати до ночі. І нема де переночувати цей. Щоб перечекати ніч. А скільки ще в мене цей гнізд? Це що таке? Ага, це місце падіння. Ще фактично лишилося три гнізда. Так, а що я можу зробити? Я можу за той час сходити он сюди.
далеко, 200 метрів. І почекати до вечора, бо це буде дуже довго. Зараз ще візьму золотаю аптечку. Need some new gear? Так, здорово. Я б тобі щось продав. І щось купив. Що в тебе є таке цей камуфляжні мачети? Угу. У тебе класна штука вся є. Тільки я поки що то не буду купляти. Я ще можу йому продати лишні ці, в мене там якісь є на машину сцеплення і тому подібне, щоб воно мені не... А он є. Оце от попродавати би. Все. Щоб воно мені не цей, не маячило. Є. Хорош, тепер можна йти спати. До вечора і в йо вон сюди. Ви скільки їх тут є, блін? Це просто жесть, як їх оминути? Бля, їх капець скільки. Як вони ж і ходять, так цікаво. Чи ті тріскуни, блядь, оце може бути геморройний, до речі. Вихід в те гніздо. Просто кипець який геморройний. Якщо якась падла мене спалить. Значить, сюди десь треба далі йти. Але тут
Ясно, я понял. Це не сюди. Це не сюди, це далі треба. Мазайся, йопаний театр. Що ти такий повільний? Давай, скоренько, 3 хвилини лишилося. Мажемося, треба скоренько. Ремонтуй, все, свалим звідси. Гніздо зачистено. Це мене дуже тішить. Це мене прям дуже тішить, бо тут вночі просто неможливо ходити. А, лошари, блін, не догнали. Так, що у нас по годині?
Вже скоро буде світанок. Так, з гніздем, гніздо ми те зробили. Тепер би бажано заїхати сюди. I was afraid my mother and I were going to be homeless. Ну все, живи. Не дякуй. Все для вас було зроблено, братан. Все було зроблено для вас. Живіть, насолоджуйтесь життям, наскільки то можна, можна, звичайно. Показалось Half-Life 2. Ні, це не Half-Life. Такого. Я десь не сюди заїхав. В принципі, сюди, але... Але не сюди. Не буду я тут зараз зачищати. Чого сюди? Де твоя голова? Ти втратила голову. Так, все закрито, значить вхід десь через верх. А, ясно, треба бугая в нас завалити. Все, з бугаєм рішили питання. Тихо, тихо, тихо. Тут же закрито все, ні? Все закрито там. Але тут, по-моєму... Включаємо світло. Все, більше тут ніхто. А, ні, є ще. Все, зону я зачистив. Тепер тут в мене сейф-зона є. І сюди треба...
до цього. До місця пригоню. Так, ну що, давай попробуємо. Попробуємо лягти поспати. Пробували лягти поспати. А тепер вирушаємо на пригоди. Двісті метрів туди йти. Метрів. Знов в тунелях. Знов в тунелях, так? Знов у нас гніздо в тунелі. Цього от шаленого треба кокнути. Є. Мінус один. Зразу маскировочка. Перше, я вже чую. Пан пішов по сраці. А що, все? Таке маленьке гніздо, коротке гніздо. Я то думав, що тут це. Давайте я оцю мадам втихомирю.
Здається, можна звідси свалювати, якщо чесно. Зламувати я не буду, немає бажання. Хочу пошвидше звідси вийти. Так. Там якісь попередні гнізда були набагато жорстче. Якщо так розібратися, так. Я є тут. Тут ще в мене один нерозкритий чекпоінт. Так, заїхати треба от сюди. Я так розумію, повіддавати. Повіддавати якісь листи, бо я там проходив завдання. І познаходив якихось пропавших людей. Напевно, треба ту інформацію докласти. Тому в мене і показуються сині маячки. Так, ну тих скакунів вже в рази менше сталося. От знищуючи гнізда, їх просто в рази стає менше. Що є великим плюсом. Ну, бо ходити дуже вночі тут просто нереально. А в мене є, до речі, сигнальні ракети. Ну, взяти би потролити того дурачка одного. Як вони того бояться. А, до речі, біля мене тут груз. Прикол. Оце халява. Розкидаю. Халявний груз забираю. Так, що в нас далі по цьому? В мене є груз. В мене є груз. Папапам, я спочатку тоді заїду сюди, так як в мене є мітка, повіддаю все, що я маю віддати, тоді заїду до Білала, і від Білала тоді вже поїду на місце тамтого завдання. Так-с, давай починю. Що в мене по бензину? Так-с, так, дійдеш ти, бьонки. А, вони зразу бояться, не люблять вони ультрафіолети. Ви як на педаль там, аж п'ятки тільки видно. Thank you.
Заходим. Першим ділом до торговця зайти. Здоров. Так, сподаємо тобі все. І купляємо. Купляємо у нього всі ресурси. Так, стоє до автомата. До автомата все. Ага, винтовочний патрон треба. Так, що там далі ще є? Болти, аптечка. Так, все забираємо. Болти всі для ремонту є. Бічолка. Все. Дубай. Так, далі в мене цьому треба чуваку здати квест. Джазір, that was one cryptic message. I didn't want to get into details over the radio. Один міський хлопець помер. One of the men from... Oh, I'm sorry to hear that. Yes, we all were. He was military. And he... That's a military key card. I mean, if it's properly authorized... Well then, here. Yeah, thanks, Джазір. Ясно, нам дали карту якусь. We all saw it. The mother... Thank you, Джазір. Я понял. Так, ну тут а що? Тут якийсь азарт. Що за азарт? Такс. Це можна бути. Давайте я візьму це завдання. Джазір, what's this about a weapons collection? Ah, yes. It's something I've wanted to take care of for a while now. There was this man, Adam, who lived in town. A bit insane. Well, he had a huge collection of weapons, famous for it. And he was a good shot. He got paranoid that... Okay. Adam was crafty. Дуже довга історія. Years ago, he got hold of my grandfather's saber. And nothing I could do would persuade him to give it back. I just hope if he hid his other weapons, that saber is among them. Так, це зрозуміло. Тут у мене ще якісь є знаки оклику. Якісь. Давайте я піднімуся. Поцікавлюся, що за знаки оклику. Так. Постійно вимикається мені фонарик, мене це трохи дратує. Що ти хотів, Резгі? You don't... No. All right, so what the... I didn't know him personally. Well, I did... Well, I didn't say that. That's... What's hard? Someone would... I don't... Just... Would you? I would really like to think for a while. Alone. Ти хто? Еркан. Oh, Еркан. It's good to see you here. А, то я той мужичок, якого я спас, до речі. So how's she doing? Врятував. Still not... Yeah, well, I... I need to focus on her right now. Короче, ми зі всіма поговорили. Так, а що це показує мені ще наверх? Не розумію. Значок вниз і значок вверх. Ага, тут ще хтось є. Ти що ще за... Хер. Come and listen to me. Yeah, I'm all... It's a beautiful... Коротше, якийсь мужик напився, я мав послухати його історію. Ладно. Зробили і на тому все цей. На тому, як то кажуть, до побачення. Та вийдеш ж ти. Так, тут ще хтось має бути десь на вулиці, напевно. Ah, Mr. Crane, isn't it? You're really something, you know that? Never seen a man. They've kept there was after I they can... They didn't accept you into the and after the group. I... Так, споговорили ми зі всіма. Тепер вирушаємо до Білала. Це сюди. От постійно, скільки їжу, я збиваю цю пасунку. От постійно просто стоїть. Просто постійно.
Подружання на тебе нема часу. О, здорово. Ще в тебе щось можна купити доброго. А що в тебе можна купити доброго? Паладін. Паладін, до речі, хороша річ. Придбаю. На всякий пожарний він мені... Він мені згодиться. Все, з тобою ми поторгувалися, тебе мені вниз треба. Здоров, Білал. Dude, do you ever take a break? You should, you know. Like every 30 minutes. Ще й навіть рівень підняв, ти диви. Так, це. Міна. Міни заберу. Болти. Ти диви, то тут все, все цей оголошаючий болт. Так, до речі, не знаю, що то за болти. Напевно, можна за допомогою цього стріляти. Як він називається? Якогось арбалета, я так думаю. Так, тут хтось є, з кимсь треба поговорити. Містер Крейн, I don't want... Так, з тим поговорили. Крейн! Ну, ти правда бек. But it wasn't slot. I know what you want. I'll... Of course, right now. It's walking, but now I have... I'm sorry about... Yes, so leave me alone. I have to pray for him now. Без проблем, чувак, віддихай, не буду тебе займати. Hey, Bilal, this note about... town. What's this danger the faceless are warning? No idea, man. I know we've got zomb. Seriously, no clue. What it would well, but and you think it might have been related to this demons thing? Так, забираю всі завдання, які тут є. Hey, Bilal. Yeah, man. Shit works. So? Well, and it probably only grows in a clearing somewhere on the other side of the world. With a couple of demolishers and some toads camped out around it. Ah, you know what? Fuck it. Так, ой-ой-ой-ой, скільки з'явилося завдань. Скільки в мене з'явилося завдань. Заспокойте всі нещасні душі в місті. Ну давай, давай попробуємо, раз вже тут завдання є. Раз вже я тут є, то давай зайдемо в місто. І зробимо те, що маємо зробити. Вон, чую, вже хтось плаче. Оце діти, що плачуть, це треба їх знайти і це, як то кажуть, усмирити. Щоб зрозуміти, де їх шукати. А, вже хтось речить, хоча я... Диви.
я розумію, тут. Бо таке враження, звідси до цієї звуки доходили. Блять, я тебе зараз розвалю, тут ногу і другу дебіла. Слухай, не може, а чому не може бити, я не розумію. Що то з ним сталося? Битися розв'язку? Якась антенна, до речі. Все, зараз вони всі сюди. Ні, то неможливо, сука. Ну, вони мене просто гасять тут. Я їх порубаю всіх зараз. Просто якась епічна місія. Вас тут стільки взялося. Закрийся, малий, ти вже замахав просто. Ти мене просто так замахав, що я не знаю. Я вже стільки ресурсу потратив, щоб тебе одного тут укакошити, мій. Лайно-лайняний, інакше я не скажу. Просто я не знаю, я вже стільки зомбі ніколи не... Так, з мене якісь навики є. До речі, багато.
Блять, бойовка в мене підвищилась. Це що таке? Угу. Так, це є. І ще навик водіння, бачу, в мене прокачався. Блін, і нітро добре, і деталі би прокачати. Краще я деталі прокачаю зараз. Ну, я так розумію. Я так розумію, треба використовувати взрив пакети, бо інакше ніяк. Це повезло. Оце мені просто повезло шалено. Шалено мені повезло. Так, стихенько малий. Все. Ти що мене б'єш, ти, чувачок? Отак. Просто як капусту машинкою. Вирубаємо той телевізор, то воно ще більше цей. Так, щось тут доброго є в тій кухні? Цвяхи є. Ну хоч цвяхи знайшов. Так. Не знаю, чи я взагалі попав туди, куди мені треба. Бо я десь, якщо чесно, провалився. Невже той малий на самому верху? Напевно, на самому верху. Усмиряємо його. Я, блін, нажав кошку, а воно мені сучалось.
Сбило. А давай я цей візьму за юзую маскировку, бо це я буду. Це я буду до завтра проходити. Щоб я успокаю його. Ага, тут ще якесь завдання. Ми забули, як використовувати паркур, тому що герой у мене не паркурить. Давай. Це мачете хороше. Це мачете хороше, так, схилимося, бо я бачу тут, ну, просто мене заб'ють в землю ці паскуди. Це такий собі серп, слабенький, ну що зробиш? Вони просто, ну, я не знаю, вони тупо біжать. Давай сюди. Оздоров ще раз. Здоров, Денис. Так, я, по-моєму, знайшов дім того, кого мені треба. А ще би в нього якось зайти. Ясно, закрито. Ага. Як завжди, треба шпалери піднімати. Відібрали. Та хрен з ним, з тим грузом. Мені він особливо не треба. Так, а що я тут мав знайти? Доберіться до будинку Адама. Ну, добрався. І що далі? Так це ж просто вихід на вулицю. Як казали в одному мемі, це ж було вже. Так, це зрозуміло. Знайдіть вхід. Ага. Коротше, це і будинок якогось колекціонера, і тут... І тут, я так розумію, у нього якась колекція зброї, яку можна знайти, тільки я щось походу... Походу трохи туплю. Може до сюди ще треба? А, це тут теж. Тут теж вхід. Як вони тут все замудрували. Диви, все позакрили. Напевно десь через верха, через якісь ці. Все позакрив, не знаю, куди йти.
показує мені цей. Ну там внизу ще був. Як він називається? Тут більше ніяких входів немає. Ну оце от ще. А, диви, блін, це я пропустив. Так, тут закрито. Тут явно взлом. Оп, пішло. Пішло. Якась сукирка є. Якась сукирка. І пише, що в мене заповнений інвентар. Чим він в мене так заповнений? 474, топорик 300. Так, ну цей, ця ножовка, блин, по-любому буде. Клівет 474. Давай я молот розберу, я не дуже люблю. Не дуже люблю таким типом зброї. Віддихни поки що. Тут щось цікаве є, нема. Бо є таке, що я можу пропустити. Дивись, скільки тут порошку всякого є. Як добре, що я сюди зайшов. Рухаємося далі, далі, далі. Закрито, сюди точно не зайти. Ой-ой-ой, ти подивись, як тут ходів-виходів. По-моєму, ожив той штріх. Біля якого я прийшов. А ні. Так, ну я надіюсь, нам сюди чи куди? Знайдіть вхід в будинок Адама. Ну а куди далі йти? Куди? Ах ти диви! Чого виглядуєш? Електроніку все забираю. Так, це не зрозуміло що. Ми не знайомі. Знаю, я щасливий, що ти знайшов мій лист. Я знаю, для чого ти тут, через мою зброю. Коротше, штріх залишив тут кілька підказок. Ну, давай будемо. Має бути мутне, ні? Не люблю я оці от ребуси розгадувати, просто капець в іграх. ...458 клівець. В принципі і хороша річ, і клівець. А, катану можна нафіг розібрати. Катану можна розібрати, клівець можна забрати. От і все. Так, оця статуя може бути підказкою? Я думаю, що може бути підказкою, де захована зброя. Картини. Ну, картини, не знаю, може якась галерея картинна чи що. А що таке помутнення йде? А, все одно тут я щось маю знайти. Клинок.
цвяхи. Це вихід на вулицю, що? Ясно? Ні, закриємо. То, що зараз якісь придурочні зомбі сюди нагрянуть. Так, тут закрито, я так розумію. Це теж вихід на вулицю. Ну що, йдемо наверх. О, почалось. Сім'я поїхала на пікнік, але замість радощів трапилася біда. Як вияснилося, на маленькому кам'янистому острівці гніздилися крупні шершні. Угу. Коротше, шершні і якісь маленькі. Ага, ну я бачив це деревце десь тут недалеко, до речі. Я, до речі, бачив те деревце. Енергетичний батончик, давай з'їм. Наутро вони, так, на ранок вони проснулися, на захід іти хотіли, біля річного русла невидане розгледіли. Так, пагорб через ріку. Цей води в мозі. Я надіюся, він запам'ятав. Seems like I've seen a hill rising from the water before. Could be that rocky island. Huh. Guess I have to head into the cemetery at night. Ta-da. Great. Wishing well inside a cave that's hidden in plain sight. Well, that's clear as mud. Okay, so I need a place to watch the sea from way up high. Маяк. Маяк я бачу. Я вже... A lighthouse? Я знаю, де маяк. Маяк я бачив, до речі. Я вже десь був в тій локації, де маяк. Так, головне нічого не пропустити, бо я такий, що я кажу, я можу попропускати цвяхи. Ще якось це. Ж у мене інстинкт є. Not helpful. Диви, скільки я пропустив. Скільки я пропустив, називається. Це я вже читав, так, тут нічого немає. Тут нічого немає. Знайдіть в домі це. На цьому поверсі вже все передивився. Так, давай спущуся ще тут.
Так, ладно. Все, виходимо звідси. Вчора нам треба сходити до Білан. Я так розумію, що я вже сьогодні, напевно, ті ламки і така навряд чи передивлюся. Якісь цікаві побічні квести тут появилися. Серйозніші справи. And below that situation at the screamers. Very, oh, very, very unlucky infected children. But you know that, hey, it's a так хорош. От болти я в нього не забрав, а це треба забрати. Що там воно? Оце от, де воно мені показує. Ого, куди-то їхати далеко. Капець. А ну, ще яке є. 6 футів під землею. Давай подивимося ось це. А, ну це от хоч тут близько. От сюди я і піду. То, блін, це там нафіг. Та, продати всі цінності, купити. Я би аптеки купив тебе, друг, якщо є вони. Ні, аптек в тебе немає. Добре, зайду наступного разу. Я тюці. Де машина? Сука, звідки того дебіла сюди принесли? Збираюся ніяких цих брати участь. Ладно, фіг з ним. Лишаю машину тут.
Так, я так понял, что с вами так просто не получится. Значит, придется... Давай, ты подходи. Подходи, подходи. Мова накулюдував монеток трохи. Ти капець, дивись, щоб ви нас на тих чатах не забанили. Це падлюка від мене. Це він чи не він? Знов назад бігти. Оце завдання, блін. Та випригнеш ти, блін. Що ти такий якийсь невмілий? Вон ця статуя. Що іменно вночі якось можна туди залізти? Що якось під неї, я не знаю. Інтуїція. Опа, а це що таке? То має бути якась печера десь внизу, чи що?
інстинкт мені нічого не показує. Так, змітку я заберу. Є. А, вон. Її пролетіла. Так, куди з цього часу? Так, віднести саблю Джазіру. Ну це все прикольно, але то от ходити туди-сюди, блін. Ну фіг з ним. Фіг з ним. Давай піду до Джазіри і потім поїду на наступну шемітку. Як то кажуть, вже зайнявся тим завданням, то дороблю. Так, так тому і буде. Щеплення можна поставити. Так, це що таке? А, тут я не можу, до речі, поставити. Прості колеса, усилений корпус. А як мені той корпус зробити? Невідомо поки що. Турбіни 2. Все. Щеплення я поставлю. Чекаємо від тих дебілів. Так, здоров, Джазір, віддаю тобі зброю. I got a present for you. I can't. You know, it took some... That's a look. Let's just say... Come on, don't let... I would rather... Can't be that. Chick? She liked chicken. Wait, no, wait, Джазір, are you saying you lost... Well... What do you think? Тож, тут була цікава історія від Джазіра, яку слухати я не маю часу. Тому що що? Правильно, тому що мені треба рухатися... По завданню. Аптечок в нього нема. Аптечок в нього нема. Давай, іди сюди. Диви. Все, не замахуємо. Так, давай. За руль і поїхали. Їхати нам треба, бля, аж сюди.
private matter I'd like to speak with you about. Так, де є, де є, де є, де є, де є. Такс. Ага, треба все-таки тут наверх, по-моєму, треба бігти. По-моєму, чувак, нас кинули. То зробив, по-моєму. Ну. Не знаю, чи я правильно роблю, але щось мені підказує інтуїція, що треба глибоко вниз.
водорості, до речі. Які можна назбирати. І щось скрафти. Зразу навик прокачає. Тут щось мені дало. Такс. Це собі візьму. Це краще буде такс. Тут без цього, без крюк кошки взагалі не варіант. Просто взагалі не варіант. Такс. Як мене оці глюки викумарюють, це от просто. Просто капець, як ті глюки викумарюють. Заїдемо до Джазіра і на сьогодні, напевно, будемо вже закінчувати серію.
з машиною сталося. Щось в мене сталося з машиною. До речі, я, по-моєму, можу креслення, скільки коштує. Все. Заправили. Jazeer, what's up? Son, I know you have... That's your thing. What do you need? I hate to ask, but I won't... Eski, she... But okay, well, do you have any idea where she might have gone? Relax, I'll look for her. Don't worry. He lives on a... Друзі, ну що, в нас є завдання, і продовжимо ми вже проходити далі наступного разу. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, і до нової серії, до нових зустрічей.